За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, саме від куріння щороку гине понад 5 мільйонів людей. Соціологічні дослідження свідчать, що чимало українських курців, майже 60%, намагаються звільнитись від цієї звички. Наркологи залежність від тютюну порівнюють із залежністю від героїну. Відмовитись від цигарки бодай на один день закликають курців саме сьогодні у Міжнародний день некуріння. Та ні, не готові. Не готові. От бачите, на жаль. На жаль, не знаю, от вроді вже такі руки, що вроді все знати треба, все це діло. Звичка? Так, да, то звичка і тут дуже шкідлива, і всі то прекрасно знають, і я в тому числі. Ну, на жаль, великий стаж, і не умудрився поки, а треба, і буду пробувати, коли-небудь все-таки. Взагалі-то я згоден, але вже 20 хвилин на другу, вже пізно. Скільки цигарок скурили вже сьогодні? Ви підраховували? Ні, ну, то інтимні речі ви не питайте так. 3-4. Тютюновий дим шкідливий не лише для тих, хто курить, але й для тих, хто цим димом дихає, розповідає лікар-методист Центру здоров'я. Підрахували, якщо ви одну годину провели у накуреному приміщенні, вважайте, викурили 4 сигарети. Тютюн дуже часто приводить до онкологічних захворювань. І, скажімо, от якщо людина вживає, споживає, верніше, 2-3 цигарки на день, це, як правило, рак губи, рак верхніх дихальних шляхів може бути. Якщо людина знову ж вживає тютюна рахунку десь так 20 цигарок в день і більше, це, як правило, ризик захворювання з раку легень і також і інших захворювань, які пов'язані з всіма органами і системами. Міжнародний день некуріння запровадили, аби звернути увагу людей на існуючу проблему, об'єднати зусилля держави, медиків та громадськості у протидії тютюновій залежності. Та все ж рішення цієї проблеми залежить від кожної конкретної людини, наголошують у Центрі здоров'я.